У Мукачеві зібралися любителі угорської кухні. В угорському будинку імені Мункач говорили про те, коли та скільки триватиме цьогоріч тиждень угорської кухні на Закарпатті. Та в який день можна найвигідніше посмакувати автентичними смаколиками. Те, що цей захід організовується вже в 10-те, означає, що ініціатива була дуже хорошою. З року в рік все більше людей з закладів бере участь у цих заходах, а також усе більше людей відвідує ресторани в рамках програми. Сподіваюся, що ця ініціатива буде розвиватися й надалі. Тиждень угорської кухні у 2022 році відбуватиметься вже в 10-те. І триватиме він з 24 по 27 лютого. Найбільші знижки – 50%. Варто чекати 24 лютого. Зараз уже у нас на сьогоднішній день 25 ресторанів сільських садиб і винних погребів заявили бажання приймати в цій акції. Ми запрошуємо всіх бажаючих відвідати ресторани Закарпаття, які приймають участь у тижні угорської кухні. Це буде відбуватися з 24 по 27 лютого. В жирний четвер, 24 лютого, в цих ресторанах будуть обслуговувати за пів ціни, буде скидка 50%, а 25, 26, 27 лютого, тобто в п'ятницю, суботу і в неділю, буде 25%. Окрім того, всі, хто в цей період відвідає заклади з угорськими стравами, можуть додатково взяти участь в акції з подарунками. Забирайте чек, який засвідчує, що ви були в ресторані іменно в цей період. Треба відіслати до Закарпатської угорської туристичної ради, і ми будемо оголошувати, хто виграє призи. Які призи? Головний приз цього року буде дводенна екскурсія по Закарпаттю. Це один із туроператорів, які на Закарпатті тут у нас працюють. Ми їх попросили. Крім того, всі ресторани, можна сказати, що які винні підвали приймають участь, вони дають приз одну вечерю на дві особи. Стільки знижок та подарунків пропонують відвідувачам саме наприкінці лютого не дарма. Це, кажуть організатори, низький туристичний сезон. Тому саме зараз найбільш актуально заохочувати туристів та місцевих жителів. Гастрономія не знає кордонів, нас пов'язують багато страв, але ви бачите, які часи ми переживаємо. Я маю на увазі хворобу ковід. Хотіла би відзначити, що угорська дипломатія в цій непростій ситуації працює над тим, щоб створити відмінні, прагматичні контакти з Україною. Стосується і традицій кулінарії. Територіально тиждень угорської кухні захопить Мукачівський, Ужгородський та Берегівський райони. Повний перелік ресторанів, що долучилися до тижня угорської кухні, та ціни на меню зі знижками за кілька днів опублікують на сайті Закарпатської угорської туристичної ради.